Вашій увазі представляємо холодильну вітрину Tefcold виробництва Данія, модель ВК-33-160. Дані вітрини використовуються для демонстрації та тимчасового зберігання готових салатів, м'ясних чи рибних закусок, а також інгредієнтів для них у кафе, барах, ресторанах та фастфудах. Найширше використання такі вітрини знайшли у піцеріях в якості місця для зберігання топінгу, тобто начинки для піци. Модель виконана із нержавіючої сталі та скляного верху. Охолодження статичне, а це означає, що продукти не будуть обвітрюватися. Дана модель має довжиною 160 см, ширину має 33,5 см, ну а висота всього-навсього 43,5 см. Місткістю йде на 7 гастроємкостей, вони в комплект не входять, і гастроємкості можуть бути максимальної глибини 150 мм. Підключається до напруги 220 вольт. Загальна потужність мотора 340 Вт. За годину дана вітрина буде споживати приблизно 170 Вт. Температуру можна регулювати за допомогою цифрового датчика. При першому ввімкненні спочатку вона показує температуру ту, яка є в навколишньому середовищі. Надалі, нажимаючи кнопку «Set», тримаємо її 3 секунди, і вітрина переходить в режим виставлення температури. Температуру можна регулювати від 0 до 8 градусів. Також є режим автоматичної розморозки. Гарантія на дану вітрину складає 12 місяців з моменту покупки.